Hello, Brent. I want to play. Зі ту. Це перший левел. Я хочу пройти до 12-го і пройти його, і потім боса. Ви хочете цього? Пишіть в коментарях. А я поки що пограю. Я граю в голови. Якщо ви грали в цю ігру, ставте лайк. А якщо ви пройшли цю ігру до кінця, підписуйтесь. Тут два голови. Оп. Я вмію їх відманювати. Так, а що тут? Не поняв. А якщо якось пройти? А, ні, не вийде. А що це таке здача? Напишіть у коментарях, але я не знаю, як обійти. Можливо, це відео кінцеве. А хоча ні, замітив прохід. А, ось це прохід продовження. Я буду без чекпоїнтів грати. Це нове обновлення? Ну, не обновлення, я так захотів. Як крутого відосика. Давай, голова. Вони мене уничтожать. А тепер точно ні. О, а тут я без чекпоїнта, я знаю, що тут робити. Дивіться. Ой, ледве не впав. О. Я заплутався чуть-чуть. I am to level. Я проходжу другий левел. Та знову мені ха-ха показав. Ну добре. Ребята, коли тут буде три білим, то це означає, я проходжу третій. А я продовжую і не минаю часу. І ще цього не хватало, щоб мене вигравали кожен раз. Ну а тепер ніхто не буде вигравати. Ну на кінець-то ж. А хто гуляє, вибирав Старс, ставте лайки і підписуйтесь, і пишіть у коментарях. То знов ця голова? О, моє улюблене. Просто йти прямо. О, тікне це. Знову спочатку. Та знову спочатку. Ну окей. Нічого. Інший день. Наступний Дарел. Хай, на кінець-то. Прямо. А тепер виїхав. Тут ловушка Джокера. Ось тінь навіть його. Ось тут він в коробці сидить. Ну все. Я час не минаю і знову продовжую. А тут, ні, ну тільки не цей момент. Це найважкіше в моїй житті. Ей. Да. То за що мені це? Кому я робив так погано? Окей. I wanna speak to English, but I... Need an English. Тут тупік чи ні? Знову я тут опустився. Ні, я вже не ошибнувся. Монстр? Мене надіюсь на вихр.
Ну-ка, побігай. Я це вже не буду обходити. Ну, добре, зараз буде найцікавіше. Мені потрібно цей лего пройти, але я хочу без чекпоїнтів. Ну окей. Це ж дуже важко. Ну окей, продовжу. А це вже була жорстко. Початок рули. О, моє улюблене. Я не буду ставити чекпоїнт. Тепер я точно не заплутаюся путями, яким піти. Я піду правильними путями. Усіма. Тут, ну, надіюсь, тут не вискоче зараз моб. Не вискоче! Ні, не так. Ні, моб, моб, відвлекайся. Ні, ну тільки не туди. Окей.